За добу на Харківщині зафіксовано 6 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Вранці російські війська обстрілювали прифронтове селище Козача Лопань Дергачівської громади, внаслідок чого сталися руйнації і пошкодження приватних житлових будинків, господарчих споруд та інших надвірних забудов. Окрім цього, за різними адресами сталися 2 пожежі, де загинули жінка. Робота рятувальників ускладнювалась через постійні обстріли. Вдень ворог знову обстріляв приватний сектор селища Козача Лопань Дергачівської громади, внаслідок чого виникли пожежі на території приватних домоволодінь. А саме горіли 2 житлових будинки та 2 господарчі споруди на загальній площі близько 170 квадратних метрів. Працюючи під загрозою подальших обстрілів, рятувальникам вдалося швидко ліквідувати пожежі та запобігти поширенню вогню на сусідні будинки. На щастя, жертв та постраждалих немає. За добу сталася 31 пожежа в природних екосистемах на загальній площі понад 26 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 63 одиниці вибухонебезпечних предметів.